час перевірки, опираючись на певні факти, які вже були певним чином відображені в акті документальної ревізії, встановлено певні грубі порушення, зловживання керівництвом лісової пісні стосовно створення певних корупційних схем по розкраданню комунального майна і по розкраданню бюджетних коштів, які виділялися на, згідно фінансового плану, які передбачалися, йшли ті кошти не за цільовим призначенням. На утримання соціальної інфраструктури закладалося 300 тисяч, а на добровільне страхування 2 мільйони з половиною і більше, 2 мільйони 600 тисяч. Це говорить про те, що така певна корупційна схема, яка проводилася якраз оце саме по розкраданню бюджетних коштів. Хотілося б почути відповідь. Все-таки, хто ж все-таки затверджував ті фінансові плани і не поставив питання тому ж директору Карпуку, для чого це добровільне таке страхування і тратити такі кошти, державні кошти для непотрібних речей. Що далі? Ну, то що будемо думати, що далі? А що будете думати, як у вас коштів немає? Вам треба на ремонт, вам треба на то. Ну, що зараз думати? Думати завжди треба наперед. Ствердження тим, що даний санаторій, Волинський обласний санаторій, фінансується з державного чи місцевого бюджету, є безпідставним. Також я хотів би суд звернути увагу на позивача. Дана громадська організація грубо втручається в господарську діяльність даного підприємства, безпідставно вимагає оприлюднення задля того, щоб очерняти дане підприємство. І на сьогоднішній день колектив, який слугує порядка, який налічує більше 370 чоловік, який приймає всі рішення згідно своїх рішень, профспілкового комітету і так далі, категорично заперечує і дуже занепокоєний тим, що дана громадська організація, яка вже починаючи десь з травня місяця даного року, по даний час в своїх ЗМІ, через інтернет і так далі, всіляко поплюжить даний колектив, старається всіляким чином зробити все для того, щоб зробити певний негативний імідж.